Пацани. Виконуйте свої обов'язки. Виконуйте свої обов'язки. Пустіть його, будь ласка. Обов'язки виконуйте свої. Там зброю по гроші, там пістолет. Виконуйте свої обов'язки, будь ласка. На які підстави вони це роблять? Сучасна охоронна фірма. Сучасна охоронна фірма. На які підстави вони? Вони це роблять. Скажіть, будь ласка. Поліція! Та хлопці п'ють! Це поліція! Це пса надіжа! Алло. Да, да. Окупанти! Ви окупанти! Да, да. Да, да. Ну, Серега, Миро... Серега Миронюк тут. Та вони вже б'ють людей, тут машини, машину там активісти. Да, да. Боєва? А то що там іде? Ми виконуємо для київського бюджету відправити. Я вибачаюсь, я не можу їдем інформацію, що зробити. Я не організатор. Я кажу, час підійде. Я зараз керівника мене забудеться. Ні одного чоловіка не завірені, не сплатили. Я понял, там ми предупреждали. Ми предупреждали. Сейчас я просто на пекине. Я понял, понял. Рапор, дай мне мой рапор, чего? Хорошо, хорошо, добрый Виталь, добрый Виталь. Хорошо, добрый, давай, наберу. Да, да, я чую, зараз под... Блядь, как они мне надоели! Угу. Я тебя почув, Виталь. А вы как представляете пресс? Это скажите, это наше? Я думала, это опять... Да, да, хорошо, я Серега. О, вас будут выносить. Хорошо, хорошо. Добро, давай будем бойни. Сніміть балаклаву, йому балаклави заборонені. Сніміть балаклаву. Людині протест, людині ви погано. Відійдіть. Сніміть балаклави з ним. Балаклаву, балаклаву сніми. Сніми балаклаву. Познімайте з них балаклаву. Познімайте з них балаклави. Балаклави знімай, бляха-муха. Що за херня? Не штовхай. Зніми балаклаву. Представте, хто? Мені треба вашої банди Олександр. Олександр Ільницький. Є у вас такий? Так, є. Де він? Де він? Він тут. Де він? Можна, мені позвонили, щоб я з ним поспілкувався. Поспілкуйте. Де він? Скажіть,
нехай ваші люди познімають балаклави, балаклави заборонені. Бо ви, по-перше, порушуєте законодавство, ви штовхаєте людей. Я не штовхаю. Не знімайте, якщо у вас є це право. Маю право. Знімайте, не маєте ви права. А ти дійсно? А чому не штовхаєте? Я не штовхаю, я стою, я... А чому ви не штовхаєте? Зараз напишу заяву за перешкоджання професійної діяльності. Пиші, ти поїдеш на три роки в Майдани. Ти поняв мене? Пиші. Ти поняв мене? Пиші. Хто ти такий, щоб мені говорити? Ти поняв. А ти хто такий? Спокойся, я тобі нічого не говорю. Я тобі сказав, зараз буде, не дай Бог, хто один тітушня штовхне мене, напишу заяву. Ти тітушня. Я не тітушня. У мене посвідчення, я без балаклави. Хорошо, это вы считаете нормально, да? Зареєстрована акція, ні, не права. Дякую. Тому що не виконуєте свої обов'язки. От що це за... Ні, ви зараз будете її розбирати. Ви зараз в своєму не було ніяких. Знімаю.